Блокпости встановлюють на під'їздах до Дніпропетровщини та обласного центру. З мішків зі спеціальною сумішю зводять стіни метрової висоти. Їх уже близько двох десятків, кажуть у штабі національного захисту. Закінчити зведення активісти планують за 2-3 дні. Після цього тут організують спільне чергування з ДАІ та патрульною службою. Через два апрельських дождя це буде бетон. Бо, во всякому випадку, задержати ми задержимо. Ненадолго, но насколько... Не для вертолета. Да, насколько сможем, настолько и задержим. Это уже специалисты непосредственно ГАИ, МВД, они уже будут определять, какие подозрительные, какие неподозрительные машины. Наша здесь участь помочь им построить эти блокпосты, для того, чтобы им тоже было здесь безопасно.